Американська компанія Razer розробила інноваційні окуляри Anzu. До набору входять дві пари лінз. Одні звичайні, які захищають на 35% від блакитного світла, інші – сонцезахисні, які гарантують 99% захисту від ультрафіолету. З кожного боку встановлений 16-міліметровий драйвер. За допомогою окулярів можна слухати музику, відповідати на телефонні дзвінки та активувати голосового асистента. Окрім цього, пристрій підтримує Bluetooth 5.1. Окуляри працюють без підзарядки близько 5 годин та 2 тижні в режимі очікування. Оправу можна вибрати на власний смак, прямокутну або круглу. Встановлена вартість $199.99. Окуляри вже можна придбати.